Сьогодні, 18 травня, о 4:10 на лінію 101 повідомили про пожежу на вулиці Старофортечній міста Миколаєва. Туди направили 3 та 4 відділення державних пожежно-рятувальних частин та чергову зміну оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Прибувши, з'ясували, що горіння виникло в складському приміщенні, в якому зберігались кисневі балони. Вогонь знищив покрівлю та дроти електромережі на площі 10 квадратних метрів. О 4:27 пожежу локалізували, ще за 10 хвилин ліквідували. Її причина наразі встановлюється. Балони під час пожежі не здетонували.